рухатись хочеться. Незважаючи на те, що у своїй програмі акцентую увагу на локальних героях, від учинків яких матюкатись хочеться, про свинособаччину згадую теж систематично. І, як правило, для того, щоб вкотре показати, які ж вони недолугі. Цього разу відзначились кадирівські у Чечні. У них на уніформі було написано «На Київ». Не знаю, чи вам там Рамзандон не розказав, чи просто помилку при виготовленні уніформи зробили, але якщо вас справді відправлятимуть на Київ, то на вашій уніформі має писатись «На м'ясо». Бо саме така перспектива вас, кадирівських людей-автоматів «Дон», англійською «Ган Дон», тут очікує. Тому виправте, а потім вирушайте. А ще краще побережіть себе і не суньтесь, бо ваш спортсмен, баскетболіст «Дон», футболіст Дон, барець Дон із Грозного воюватиме і відосики зніматиме, а вас тут на фарш молотимуть. Путін нагородив Кадирова орденом Олександра Невського за великий внесок у соціально-економічний розвиток Чеченської Республіки та ефективне вирішення завдань, які мають важливе державне значення. На цій гарній ноті нагадаємо про те, що яка країна, такі і герої, і повернемося до героїв місцевих, від вчинків яких матюкатись хочеться. Здрастуйте. Чи любите ви наше місто так, як люблю його я? Впевнений, таке питання готові поставити чи то владцям, чи то людям, які мають відповідати за благоустрій і презентабельний вигляд обласного центру, багато лучан. І загалом, якщо поступальний рух до змін на краще у Луцьку, треба визнати, таки спостерігається укультурення парку культури, майдан біля РАЦСу, ремонт проспекту Волі, фонтани на Театральному і таке інше. Все ж є місця, які облагородити давно треба було б, але щось ніяк-то зробити не вдається. Сьогодні про місцину над стиром між двома мостами, що на Шевченка та на Ковальській. Пригадався мені один древній анекдот з того приводу. Зустрілись якось двоє друзів. Те, се, один і каже: «А ти знаєш, сьогодні знову у Париж хотів». «О», здивувався інший, «ти раніше був у Парижі?» «Ніт», відповів шанувальник столиці Франції, «раніше теж хотів». Так от, оте міжмостове надстир'я у Луцьку хотіли окультурити давним-давно. Ще мер Кривицький, який вже 5 років, як у інших кращих світах, називав красиву набережну своєю мрією. Потім і його наступники бралися за мрію Кривицького, але хотіти і могти – дві великих різниці. Старшенькі мужчини про це дуже добре знають. Про одного такого старшенького, який кріпко хотів, але так і не зміг облагородити оте надстир'я на набережній, сьогодні і поговоримо. Мова про В'ячеслава Віталійовича Алфьорова, власнику найцентральнішого з усіх центрових готелів Луцька та багатьох інших бізнесів і будівель належить ще й офісно-житлове приміщення поруч із заводом електротермометрія на Ковальській понад стиром. Тут у певний час пан Алфьоров наобіцяв керівництву міста гідропарк, купу відпочинкових зон, якісний благоустрій території і всяке таке інше. В'ячеслав Віталійович майже у Маяковського тоді перетворився. «Я знаю, набережна буде, тут буде Луцьк цвісти, але якщо дозволять мені будинки там звести». Саме у цьому переконував тоді тільки іншими словами Алфьоров. Коротше, наобіцяв ледь не Майами Біч у Луцьку, але ж пан В'ячеслав жукбитий, тому тільки і обіцянками обійшовся. Та ніяких документів зобов'язань не підписував. А обіцянка, як відомо, цяцянка. І ще відомо, що говорити, назвемо це так, не мішки совати. І тим більше не серйозні енерго- та фінансово-затратні роботи по благоустрою проводити. В результаті будинки будуються, а територія біля річки, де мав бути гідропарк, у поліські джунглі перетворюється. Ну, теж розвага. Чому ні? Екстремальна, щоправда, з нарко- та алкозалежними аборигенами, сміттям, щурами, вужами і все таке інше, але менше з тим. Ну, а якщо серйозно, то відмазки великого бізнесмена на кшталт екоактивісти проти і ще щось подібне сміхотворні і на дурників розраховані. А ми не такі, тому поки мені і ще багатьом лучанам матюкатись хочеться. Але якщо ви, пане Алфьоров, не візьмете за голову, не почнете відповідати за свої слова, то про вас згадуватиму з такою частотою, що і вам полихословити забажається. І про казино, і про смертельні ДТП, і одним словом, є про що згадувати. Подумайте. Немає що й думати тим, хто ще не підписався на 12-й канал у YouTube. Бігом! І то вже! Це для вас дуже просто, а для нас у цей непростий час дуже важливо. Вподобайка, комент і репост після перегляду для кожного з вас має бути як посадити дерево, побудувати будинок і виростити сина для будь-якого справжнього чоловіка. Must-have-ом. Так що не сачкуйте, а лайкніть, прокоментуйте і поширте.
Що ж, буду продовжувати розпалювати міжконфесійну ворожнечу. Принаймні, у цьому впевнені окремі прихильники РПЦ в Україні. По факту ж, розповідатиму про попів УПЦ МП, які своїми вчинками навіть у найінтелігентніших людей пробуджують глибоко приховані посили до використання ненормативної лексики. А якщо хтось збирається почати мені розказувати про занадто часте згадування саме представників московського патріархату, то відповім вам словами глибоко шановних вами безславних і безсовісних виродків з Якцапстану. Це я ще навіть не починав. Минулої програми розповідав про батюшку з Кременця, який у рейдера перекваліфікувався і відмовляється залишати церковну хату, що належить, до речі, парафіяльній громаді. Сьогодні ж розкажу не про пересічного попа з МП, а про цілого настоятеля монастиря Леонтія Бурка, якому не дають спати приховані архітекторські таланти. Бо вчинок того пана настоятеля притчею в оязицях на Старовижівщині став. Та мусилімильці ще у 1992 році один чолов'яга будинок купив. Через 8 років у 2000-му територію, на якій, власне, розташовувався придбаний будинок, віддали місцевому монастирю. Довгих 20 років представники монастиря штормили чоловіка, щоб він продав будинок, однак домовитись не вдалося. І що зробив пан настоятель? А він, нічтоже сумнявшися, дав вказівку розбирати будинок, ібо псував той будинок архітектурний ансамбль. Ще з кимось, то робив настоятель Леонтій, але власник будинку, який останнім часом там не проживав, повернувшись домів, узрів майже зруйнований будинок без даху, вікон, дверей і з тим. З тим і пішов до суду. А суд задовольнив позов та постановив сягнути на користь позивача 551 тисячу гривень матеріальної шкоди. Так що тепер настоятелю Леонтію з УПЦ МП треба гроші шукати і ще частіше у молитвах згадувати про «Остави нам долги наша, як уже і ми оставляємо должником нашим». Можливо, звісно, що паче чаяні раба Божого Леонтія Бурка суд рішення змінить, бо його можна оскаржити в апеляційному суді протягом 30 днів. Але дуже хочеться вірити, що цього не станеться. Якщо через рішення суду порадіти є бажання, то через нахабство та самоуправство якогось попа, хоч і цілого настоятеля, їй-бо, матюкатись хочеться. Просто зараз владою, наданою мені, благословляю вас підписатись на YouTube-канал 12-й канал, лайкнути, поширити та прокоментувати це відео, бо добро зиждущим рукам і покажи, і поможи святую силу не спошли. Амінь. Світязь. Як же ж багато значить це слово для волинського і не тільки відпочивальника. Звісно, прикро, що про Світязь у непростий нинішній військовий час багатьом лише згадувати доводиться, але нічого. Переможемо, тоді з'їздимо, покупаємось, позасмагаємо, відпочинемо. Про світязькі родзинки, чи як тепер модно казати, туристичні магніти, можна розповідати годинами. Тут і збагачена сріблом вода, і унікальна природа. Риба, гриби, ягоди, неповторні туристичні, сухопутні та водні маршрути, неперевершені місцеві пончики і, звісно ж, таємничий острів посеред самого найглибшого в Україні озера. Так от, той острів називали заповідною зоною, і туди простому смертному потрапити було непросто. Був там і будиночок космонавтів, та й загалом багато чого про острів казали, адже невідоме завше обростає чутками. Зізнаюсь, попри те, що туди не дуже то й пускали, принаймні раніше так точно, я на острові двічі бував, і тому можу говорити як очевидець. Тому от узбережжя острова, коли я туди допливав, було рясно вкрите кропивою і людськими фекаліями. Запевняю, ані до першого, ані до другого не причетний. Інформацію ж про будівництво пірсів з різних боків острова та початок якихось робіт посеред того осередку суші сприйняв з ентузіазмом, як сигнал про початок наведення ладу на тому загадковому острові, перетворення його з таємничої на реальну чергову туристичну родзинку Світязя. Врешті, давно треба було потихеньку чи не потихеньку, але почати там територію впорядковувати, розчистити хащі, реставрувати той будинок космонавтів, ну і таке інше. Звісно ж, під час окультурення варто пам'ятати про рідкісну флору-фауну острова, але я впевнений, що роботи проводяться, якщо не під безпосереднім чуйним керівництвом начальства Нацпарку, то принаймні з його благословіння і всі норми безумовно будуть дотримані. Тому, чесно кажучи, трохи здивувало, що керівництво заповідника замість розповісти про плани та перспективи будівництва на острові шукало відмазки, аби нічого не коментувати. Від того ж, як, власне, відбувається так зване окультурення, склалось враження, що про заповідну зону ніхто й не думає, а острів банально віддали у чиїсь приватні руки. А може і лапи. Бо там якраз нехтуючи усіма приписами, знищуючи природу, знісши той самий космодім, насипаючи гори будівельного сміття, здається, хтось просто будує собі мажорну дачу. А той маєток. От навіть цікаво стало хто. Дуже хочеться почути з того приводу версію пані директорки Нацпарку Марії Христецької. Якщо нічого внятного сказано не буде, то тут не тільки матюкатись захочеться, а й до прокуратури звернутись. Поки
Піждем. В сенсі, зачекаємо. Там побачимо. А от вам чекати не рекомендую. Я закликаю просто зараз підписатись на 12 канал у YouTube, якщо з якихось причин ви того раніше не зробили. Тож, з уподобайками, коментарями та репостами, у добру путь вам. На сьогодні все. Дякую всім, хто додивився. Низько кланяюсь усім тим, хто залишив до перегляду знайомих, рідних, близьких і не дуже. Бо що? Точно, бо разом нас багато. А коли нас багато, то що? Правильно нас не подолати. І нехай нашими невеличкими локальними щоденними перемогами буде вимощена дорога до однозначно неминучої нашої глобальної спільної перемоги. Побачимось. Матюкатись хочеться.